Доброго ранку, Україну. Ми продовжуємо інформаційний ранок на телеканалі АТР. Мене звати Єлизавета Цареградська і це програма «Саба». Сьогодні ми будемо, як завжди, обговорювати найцікавіші теми, свого роду підбивати підсумки цього тижня, і нам в цьому допоможе політичний експерт Олег Саакян. Доброго ранку, пане Олеже. Вітаю вас. Власне, не вщухають розмови і дуже багато дискусій стосовно того, що відбувається з Центральною виборчою комісією, саме з посадами, тому що списки вже є і оприлюднено, власне, кандидатів, інформацію про них. Давайте з загальному почнемо. Ваша позиція, ваше ставлення і ваші думки з цього приводу. Перш за все, нарешті. Бо ми декілька років жили з нелегальною, нелегітимною, я навіть не знаю, тут політичні категорії, мабуть, неумісні взагалі стосовно того стану, в якому ми опинилися з ЦВК. Бо в дійсності абсолютно нехтування всіми засадами демократії відбувалося, і тим паче існували всі ризики, що ми з цією ЦВК можемо війти і в парламентські президентські вибори, що само собою було б неприпустимо. Ми і так вже пройшли 5 хвиль місцевих виборів, де стоять підписи саме цих членів ЦВК, що, безумовно, багато в чому підмиває і легітимність їх, і в цілому не робить честі українській державі. А списки, які подані, тут є декілька моментів. Перш за все, дуже добре, що вони є. Пропорції, які в них, наприклад, тут викликає дуже багато питань, оскільки все ж таки президентська присутність більш ніж значна. 6 кандидатів сумарно, 5 від президента, але під впливом 6. До того ж, якщо додати ще 3 кандидати від Народного фронту, то виявляється, що сьогоднішня коаліція, так звана, або влада, більшість контролює більшу частину ЦВК, що само собою створює певні загрози. Доволі дивним є, наприклад, включення депутатів від декількох депутатських груп парламентських, група «Відродження» і ще, чесно кажучи, зараз не пригадаю, ще одні депутатської групи. В той ж самий момент, коли, наприклад, від партії «Батьківщина» не включено кандидата і повністю проігноровано, що вже навіть вилилося в позицію на міжнародній арені, в декількох інституціях пролунало. Само собою такий дисбаланс, він підмиває певний рівень довіри до в цілому процесу. Але я сподіваюся, що він принаймні буде прозорим, і ми подивимось дійсно біографії. Я ще не вивчав, чесно скажу, біографії кандидатів, тільки декількох дивився, декількох знаю. В будь-якому разі, ще, я думаю, процес буде тривати, і є профільні організації, які зараз займуться і перевіркою цих людей, і, я думаю, вони дадуть свої позиції, свої оцінки тим кандидатам, які подані. Стосовно прозорості і довіри, мені здається, в контексті нашої країни про це можна говорити, в принципі, вічно, але... Більш вічна тільки корупція. Так, це точно. І про неї ми також поговоримо, але разом з тим, я зараз перед собою маю такі коротенькі біографічні відомості про кожного з кандидатів, і, можна, звичайно, зупинятися там на кожному окремо, але я вважаю, що в цьому немає потреби. Якщо так узагальнити, то, в принципі, переважна більшість кандидатів – це колишні або діючі помічники народних депутатів. Самих різних. Наприклад, Світлана Кустова, вона була в свій час помічником у Катеринчука, потім у Зварича, навіть у Порошенка Петра, зараз у Ірини Фріз. Дехто донька першого голови Конституційного суду України Леоніда Юськова, Тетяна Юськова. Можна дуже довго тут перераховувати, насправді не бачу в цьому потреби, але... На вашу думку, такий склад, він все ж таки, я не знаю, якось розташовує людей все ж таки до довіри, або наскільки можна розраховувати на ту прозорість, про яку ми з вами говоримо, враховуючи такий склад? Тобто, чи заангажований такий склад? Там ще є і замміністрів, там є дуже багато умов, кажучи, еліта призначає своїх же. А направду прозорість можна очікувати і розраховувати, оскільки в нашій країні вже прозоро, майже все. Дійсності. Ми одна з найпрозоріших країн і по базах даних, і по політичних процесах серед, мабуть, всіх країн європейського простору. Інша справа, що у нас точно так же в прозоро, в прямому режимі і крадуть, і не хибують тим у нас, і приймають рішення незаконні, фактично незаконний спосіб, знову ж таки в прямому ефірі, знову ж таки прозоро. Тому в цьому випадку я думаю, що нічого не зміниться, це буде прозоро. Інша справа, що в дійсності серед кандидатів дуже мало людей з фахового середовища, суто експертного, наприклад, або наукового середовища, або людей, які мають достатній моральний авторитет для того, щоб підсилити авторитет Центральної виборчої комісії. Це вже проблема правової культури.
Це вже проблема того, що влада і можновладці не відчувають запиту суспільства або ігнорують його свідомо, якщо в дійсності відчувають. Це проблема якості політичної еліти. Безумовно, з тією якістю, яку ми маємо, очікувати, що ЦВК стане якимось оазісом абсолютно інших параметрів, абсолютно іншої якості, ну це було б трішки наївно, оскільки не буває так, що десь це дуже добре, а у всьому іншому все погано. І ЦВК в цьому плані тільки відображення сьогоднішнього стану політичної культури і сьогоднішнього стану українського політикуму. Не більше, ні менше. Як ви вважаєте, от найбільш ображена Юлія Тимошенко, звісно, з того, що не взяли її представника від її партії, від «Батьківщини», як ви вважаєте, чи вдасться їй все ж таки вплинути таким чином, тому що вже є звернення Юлії Володимирівни, де вона ображена, дуже сувора, така стоїть і розповідає про те, як порушуються права, і що такого взагалі не може бути. Ну, десь вона права, безсумнівно, але тим не менш. Як ви вважаєте, все ж таки буде її представник, тому що, ну, знову ж таки, от Петро Порошенко додав раптом до переліку ще 13-го кандидата, також від своєї там фракції, це Олег Конопольський. Ну, я дуже рідко стаю на бік тих чи інших політичних сил, але в цьому випадку, ну, і згідно з законом, мовно кажучи, з регламентом, мало би бути, якщо вже долучають групи депутатів, то фракцію проігнорувати, ну, трішки якось абсолютно не по закону з одного боку. З іншого боку, якщо брати з точки зору логіки процесу політичного і певної політичної культури, то «Батьківщина» зараз по рейтингах є одним з лідерів. Різні соціологічні дані дають або перше місце, або десь друге місце, але, умовно кажучи, з БПП вони є лідерами. На місцевих виборах «Батьківщина» перемогла в усіх хвилях фактично. І на цьому тлі саме цій фракції не дати свого кандидата в ЦВК, ну, це дуже, як на мене, неправильним, м'яко кажучи, політичний хід з боку президента. Таким чином він може отримати для себе дуже багато негативу. Причому не тільки персонально від Юлії Володимирівни, яка абсолютно справедливо в цій ситуації само собою обурюється, але і від багатьох міжнародних інституцій. Таким чином, знову ж таки, може вдарити, може б'є по своєму власному іміджу. Тому, чесно кажучи, для мене не до кінця зрозуміло це рішення, оскільки, ну, направду, давайте будемо чесними, одного кандидата від «Батьківщини», наприклад, подати, це не змінить абсолютно ніяких розкладів всередині ЦВК, 1 на 12. А от негативу від неподання, його дуже багато. Чому президент пішов на такі позиції? Ну, окрім як певно емоційних факторів, інших я, наприклад, тут знайти аргументів логічних не можу. Тому для мене ця ситуація дивна. Я кажу, знову ж таки, не полюбляю ставати на чиїсь бік в політичній ситуації, але, ну, в цій ситуації явно є ображені, явно є ті, хто ображають. Ну, і це абсолютно неправильно. Ну, от, власне, у мене в самої особисто також дуже багато питань виникає саме з цього приводу, тому що, ну, всі розуміють, що там в адміністрації президента і самий президент – це ж не дурна людина. І цілком свідома того, що дійсно, як ви говорите, великої переваги це не надасть. Але, знову ж таки, певний такий маркер, ще більшість зараз затвердилася у своїй думці про те, що насправді Петро Порошенко розуміє, що найбільший його конкурент, принаймні зараз, за рік до виборів, це Юлія Володимирівна. І таким чином він просто, ну, скажімо, такий певний тригер створив, так, мені здається. Але якщо ми вже говоримо про рейтинги, от, власне, ваше бачення, ваша позиція стосовно цих опитувань, тому що зараз от фонд імені Ілька Кучерєва опублікував певні рейтинги, де, знову ж таки, йдеться про те, що ми говорили, що перше місце посідає як і у гонитві за президентське крісло, так і за парламентські вибори. Це все ж таки «Батьківщина» Юлія Володимирівна, відповідно. Далі йде БПП, Петро Порошенко, і з'являється така прекрасна партія «За життя», де є Рабінович. Ну і, власне, ми зараз бачимо слайди, да, там навіть з відсотками показано всі ці результати. От ваше ставлення, ваше бачення. Ми всі прекрасно розуміємо, що рік – це ще дуже багато чинників впливає на самі опитування, тобто, ну, знову ж таки, будь там Вакарчук або Зеленський, звісно, картина була би іншою, але разом з тим, все ж таки, ми маємо те, що ми маємо, і от ваша думка хотілося б почути.
Ну, в партійних незримо Зеленський присутній, там, де «Слуга народу» було вставлено. До речі, пані Бікешкіна так це анонсувало як майже реально трилер і сенсація року. Всі експертне середовище очікували, що ж таке відбудеться, що так сильно анонсують. Ні, ну направду ситуація доволі прогнозована. Ну, тобто, по більшості рейтингів Тимошенко займає перше місце, Порошенко друге, і, в принципі, вони і лідуть. Далі відрив. По партії «За життя» Рабіновича ніхто, в принципі, не здивувався цьому результату, я думаю, в експертному середовищі, оскільки такий тренд, він змалювався ще приблизно рік тому, і, в принципі, ми бачили, що партія набирає своєї впізнаваності. Інша справа, що в цілому, ви абсолютно праві, ще рік до виборів все може змінитися, кардинально змінитися. До того ж можуть знайти нові гравці, старі гравці ще можуть наробити помилок. Частина політичних сил зробили фальшстарт, умовно кажучи, Радикальна партія. Пік її активності випав якраз на декілька місяців тому, і вже зараз ми бачимо падіння рейтингів, якщо порівнювати з рейтингами піврічної давнини. Тому тут є політотехнічна, перепрошую, складова цього процесу. Але головний аспект. Окрім того, що мати впізнаваність на національному рівні, потрібно мати мережу, потрібно мати адептів на місцях, потрібно мати розгалужену партійну систему. Для чого? Для того, щоб зорганізувати вибори, зорганізувати агітацію. Для того, щоб мати своїх наглядачів, мати своїх членів виборчих комісій, дійсно відданих твоїй партії, а не тих, хто перекупляться або переметнуться до інших політичних сил, або будуть поставлені іншим політичним силам, як це дуже часто у нас робиться під виглядом інших політичних партій. На місцях місцеві еліти ставлять тих, кого потрібно. Умовно кажучи, там в кабінеті мера розподіляють, хто з оточення піде від якої партії наглядачем на місцеві вибори. І, по-третє, це, знову ж таки, ті, хто будуть контролювати перебіг виборів. Це журналісти, це оглядачі, які запрошуються на вибори. Якщо партія має всю цю структуру, тоді вона може захистити і забезпечити собі той відсоток і підкріпити його. Наприклад, місцеві вибори чітко показали, що от пан Гриценко, який 7% набирає, який є доволі впізнаваним українським політиком, тим не менш на місцевих виборах набрав невисокі відсотки. По-перше, тому що партія не балотувалася в багатьох місцевостях. По-друге, тому що немає розгалуженої системи для того, щоб захистити результат виборів. Ну і так далі. Тобто визначним фактором зараз може стати, при тому, що рейтинги політичних сил відмінюються лише на 1, 2, 3%, і жодна з політичних сил не набирає, мовно кажучи, 30-40%, розрив не йде на десятки відсотків, то критично може стати саме наявність партійного ресурсу, мобілізаційного ресурсу на місцях. І тут, знову ж таки, ми маємо партію «Батьківщина» і маємо партію БПП. БПП за рахунок кон'юнктурного електорату і за рахунок адміністративного ресурсу, «Батьківщина» за рахунок своєї сталої історії. Також таким чином можуть вилізти аграрна партія, наприклад. Також може на певний відсоток розраховувати «Свобода», яка має розгалужену систему. Тобто, навіть не дивлячись на невисокий рівень впізнаваності за наявності партійної архітектури, цей невеликий відсоток можна підвищити. А от маючи великий відсоток впізнаваності, але не маючи структуру, його можна, в принципі, випустити в свісток. Пане Олеже, ще хочу запитати вас стосовно, напевно, ви вже прочитали цю новину про те, що таке от повідомлення є про швидку появу Рошен Плази найближчим часом, тому що фабрика, власне, в Києві, яка раніше мала назву імені Карла Маркса, ім'я його носила зараз, має перетворитися на такий суспільний простір, принаймні, як каже президент Рошен зараз. І там має бути і каток, і показано, власне, саме виробництво шоколаду. Тобто, про що це говорить? Я розумію, що можна завжди розвивати оцю зраду будь-де і з будь-якого приводу, але цікава, власне, ваша позиція і що ви думаєте про це? Я взагалі не люблю, коли хтось думає, міряє або говорить в категоріях зрада-перемога. Світ не чорно-білий, його засунути в чорно-білу картинку майже неможливо, і це обмежити саму себе. В дійсності є декілька факторів. Можна шукати тут політичний підтекст, що стартує виборча гонка, в принципі, вже президент не може навіть відмовчуватись, вже робить заяви, що він там через півроку визначиться. Судячи по діям адміністрації президента, ми розуміємо, що вже визначилися, але тим не менше вже навіть в публічному дискурсі починається комунікація виборів. Такий привід може послугувати додатковим моментом, наприклад, відкрити через рік цю Рошен Плаза.
Можна шукати в цьому суто бізнесову складову. І в дійсності вона присутня, що виробництво в центрі міста тримати, і це один з аргументів, чому так роблять, невигідно суто логістично, бо фури мають заїжджати тощо. І тому виносять виробництво, а ці приміщення будуть використовувати за іншим призначенням. І можна було б зробити з них просто офіс, а можна зробити дійсно суспільно корисне приміщення. І тут це робить честь компанії «Рошен», що вони, в принципі, беруть певну частку соціальної відповідальності, говорять про відкриття там і фаблабу, наприклад, тобто публічного простору, де майстерні публічної, там катку, про який кажуть, Безкоштовний. безкоштовно. Ну, тобто, в принципі, це нормальне явище, коли великі корпорації беруть на себе частину такої соціальної місії, виконують її. Я думаю, це дуже гарний приклад був. Є і інші приклади, наприклад, той же самий КМДА, який відкрив перший поверх повністю і зробив з нього суспільний простір. До речі, гарний приклад для дуже багатьох місцевих адміністрацій і місцевих органів влади, коли, в принципі, публічний простір, місце, де зазвичай воно закрите за радянською практикою і є таким собі бастіоном місцевої еліти, можна відкрити для суспільства і зробити з нього дійсно простір всіх містян. Це дуже позитивний досвід, і його потрібно переймати. Можна шукати крамолу в цьому рошенівському задумі, можна шукати позитиви. В будь-якому разі подивимось, як воно все ж таки реалізується. Бо у нас дуже часто слова розходяться з ділом, і хотілося б, щоб в цьому випадку це відбулося не по цій кальці. Я вас зрозуміла. А тепер хочу перейти до ще однієї дуже довготривалої історії. Це, звісно, судовий розгляд справи зрадника Януковича. І, знаєте, саме цікаве, я спостерігаю за тим, що люди, насправді, вони вже починають поступово забувати, власне, яке обвинувачення, про що йдеться. Потрібно перші серії пам'ятають, хто такий Янукович, так, але ця Санта-Барбара, вона вже настільки затягнулася, що насправді люди, в принципі, вже не задаються запитанням, а чому там раптом допитуються, вже, мені здається, геть усі, кого можна допитати, усі допитуються. Нещодавно допитали, буквально напередодні, це Андрій Парубій, Рефат Чубаров. Знову ж таки, ваші думки з цього приводу, з того, що вони сказали, і якісь, я не знаю, перспективи розвитку цієї справи, тому що, те, що вона затягується, мені здається, це зрозуміло вже абсолютно всім. Нарешті, це очевидно. Це очевидно. Оскільки ще півроку тому, мовно кажучи, спілкуючись на різних телеканалах, майже всюди питали, як, скоро ж це завершиться? І коли говорив, що це на дуже довгий час, і це розтягнеться, всі дуже дивувалися. Як же ж? Це ж така значна справа, це ж така символічна справа. Тут же ж влада має бути зацікавлена в тому, щоб швидко це зробити. В цьому певна логіка є, рацію, але тим не менш такі справи, загальна світова практика показує, що тривають дуже довго. До того ж, все частіше і доволі густо з'являються питання і до процесуальної частини, до якості роботи, до якості розслідування тощо. Відповідно, ця справа, вона ще довго буде цією жвачкою. Прикро єдине, що реально люди забувають перші серії цього серіалу і, в принципі, вихолощується сам сенс того, що відбувалося. Вже все це для людей стає такою дуже нудною, прісною жвачкою, в якій люди просто зневірюються на будь-яке правосуддя. Умовно кажучи, коли поганий сценарій, коли низький рівень довіри до суду, коли низький рівень довіри до слідства, то тоді в цілому до всієї цієї вистави суспільство не може нічого іншого, окрім як апатії, викликатися. Само собою, з шансу для того, щоб консолідувати суспільство навколо цієї справи і дійсно зробити справу сторіччя, фактично ми маємо такий собі фейл, мабуть, сторіччя, який запам'ятається як найбільш нудна справа в новітній історії України. А може щось трапитися таке, що раптом вирішить цю справу і все ж таки буде винесений вирок, я не знаю, якісь будуть результати? Тому що ми спостерігаємо за зміною представників, адвокати, захист, обвинувачення, сторони постійно міняються. Там повний феєрверк. Як довго це ще триватиме, як ви вважаєте? Я думаю, що влада хотіла би завершити цю справу до виборів, для того, щоб це стало таким собі черговою перемогою, яку можна комунікувати. Але з іншого це не завершиться навіть цим вироком суду. Потім буде апеляція, потім буде касація, потім будуть міжнародні інституції. Тобто вся ця канітель, вона буде продовжувати ще дуже-дуже довго. І я думаю, що Янукович відступати не буде і буде запускати ці механізми, як і його адвокати. Принаймні сенсу відступати йому в цьому випадку немає, а виставити своїх візаві, які прийшли йому на зміну до влади, само собою в поганому світлі, сам Бог велів для Януковича. Тому ця справа, вона не буде мати швидкого результату і, скоріш за все, вона не буде мати того результату, який би ми з вами дуже хотіли і очікували. І він все одно буде такий, який не сподобається тим чи іншим людям.
Власне, знову ж таки, намагатимось балансувати, все ж таки давати якийсь, ну не знаю, баланс того. Те, що опубліковуються відповідно там всі ці допити, свідчення, які дають свідки. Наскільки це важливо, знову ж таки, в черговий раз чути? Тобто, чи дійсно нам допомагають свідчення, наприклад, Парубія? Ну, тому що, як на мене, от я почитала там відповідно цю всю трансляцію текстову, і я зрозуміла, що те, що сторона захисту Януковича говорить те, що отам були люди зі зброєю, а Парубій каже, ні, там не було, я нікого не бачив. От там вибухи неслися з того боку, ні, я такого не пам'ятаю, я чув з протилежного. І тобто реально якби усі свідчення виключно у такому руслі. Наскільки це взагалі потрібно суспільству? І як ви думаєте, суспільство воно буде це все витримувати? Не буде знову ж таки, я не знаю, чергового бунту або якихось, не знаю, можливо, мітингів, протестів, вимог прискорити? Тобто це те, що знову ж таки ми просто перетравимо отак от. Скоріше за все, це не буде викликати якусь обурення шаленого, оскільки суспільство втомилося. Втомилося і від цієї ситуації, втомилося в цілому, і тому обурення широкого, я думаю, ця ситуація не знайде. Інша справа, що це корисно для суспільства. Чому корисно? В широкому, в вузькому розрізі це показує весь процес і показує обличчя влади, обличчя суду, обличчя того, як взагалі відбувається цей процес, навіть в знакових речах. Тобто хтось обуриться всередині, хтось з юристів і так далі захоче змінювати правила. Тобто певним чином це віддзеркалення. Ну, це люстерко, в це дзеркало подивитися певний момент є не просто важливо, а необхідно. І це таке собі дзеркало. В широкому сенсі це додатковий момент для зрушення політичної культури України. Бо, в принципі, ми бачимо вже в прямому ефірі, що недоторканих реально нема. Нехай не саджають, нехай ще не несуть відповідальність. Але суто психологічно це дуже серйозна стресова ситуація для політичної еліти. Тобто перші особи йдуть до суду і перед всіма свідчать суду під присягою. Це вже певне виопрацювання політичної і правової культури, в якій навіть високого рангу чиновник все одно має приходити, все одно має свідчити, і все одно він стає таким самим громадянином перед обличчям суду. Інша справа, що все це показушно, ми розуміємо поки що. Це достатньо в м'якому вигляді тощо. Але, умовно кажучи, ще 5-10 років тому уявити собі в Україні, що топ-чиновники будуть приходити до суду, а не просто телефонувати по телефону судді і казати, ти що собі вигадав? Ти з свого місця облишитись хочеш чи що? А зараз вже такого не може бути, зараз проігнорувати не може. Вже приходиться маніпулювати, вже приходиться викручуватися, вже приходиться подобатися, пробувати комусь для того, щоб ці слова не були використані супроти в інформаційному просторі. Але це вже інша ситуація, це вже зростання інститутів, це вже зростання суспільства. Тому я до цього ставлюся позитивно в стратегічній перспективі. Тактично, само собою, це не дасть тих очікувань, які є в суспільстві. І тут потрібно бути свідомими для того, щоб просто не вибудувати собі зайвих ілюзій, для того, щоб потім в них не розчаровуватися. Як і анонсували, хочу дещо торкнутися теми боротьби з корупцією, зокрема антикорупційного суду, який нам пророкують найближчим часом, і законопроект відповідний. Дуже багато, знову ж таки, вже за традицією я задам традиційне запитання, тому що насправді воно чомусь ще досі хвилює соціум і постійно точаться якісь, знову ж таки, дискусії в соціальних мережах. Говориться про те, що дехто трактує таку відповідь свого часу адміністрації президента на закиди від МВФ та Світового банку стосовно того, що абсолютно неприйнятний законопроект, має бути все інакше, хлопці, схаменіться. Наша така досить категорична відповідь. Потім ми, знову ж таки, пішли на поступки, вже вирішили створювати комісії. Так. Але, тим не менш, постійно кажуть про те, що українці не хочуть, аби, в принципі, хтось був контролюючим. І нехай це буде, не хочуть ані Росії, ані, власне, Заходу. Ні США, ні ще когось, аби хтось мав такий серйозний важіль впливу. І чомусь саме відбір суддів мати право, скажімо так, оцінювати, вважаєте цим важелем. От ваша думка, що це таке? Це, знову ж таки, це штучне щось намагаються розвивати? Чи ж це справжні такі настрої в суспільстві, і українців це дійсно турбує? Ваша думка суб'єктивна? Оскільки ранок ви заговорили про штучне, то у нас вчора була перемога. Цікаво достатньо на Давосі, коли в український будинок була запрошена єдина в світі робот-громадянин.
Да, і там була промова, і запитання ставили. Так от вчора відбулася перемога української корупції, нехай над штучним, але ще не укріплим, але інтелектом, коли на питання про як побороти в Україні корупцію, фактично цей робот завис. І от це такий собі перший прецедент світу, і нам є чим гордитися. Українська корупція вже і штучний інтелект перемагає. І вже навіть, по-моєму, єдиний громадянин-робот знає про українську корупцію також. Єдиний, мабуть, хто не знав до того. А якщо серйозно говорити про антикорупційні органи і про цей вплив, ну, перш за все, є питання сутнісне. Це провінційності української еліти. На жаль, наша політична еліта, і це цілком прогнозовано і цілком є природньо для того стану речей, в якому ми живемо, завжди шукає того, хто візьме за неї відповідальність. Або хтось розповість з Заходу, або зі Сходу, що робити, яким чином робити, і прийме рішення. Так от це одна сторона цієї медалі, коли делегується прийняття рішення. А друга сторона, що намагаються і перекласти відповідальність, але на контроль. Ну ви ж прийняли рішення, ви несете відповідальність. Чого ви нас взагалі контролюєте? Який контроль може бути? Ми зробили те, що ви хотіли. І тому в цій ситуації така позиція еліти про не втручайтеся, але приймати нас рішення. Вона є цілком прогнозованою і, само собою, такою, без якої політична система просто і не могла б зараз відбутися, ну, на жаль. Тим не менш, само собою, це є дуже прикро, само собою, це є просто ритуалом, коли, знову ж таки, ми показуємо нібито зуби, говоримо «ні», а потім через місяць все одно роблять. Через місяць, через півроку. В цьому випадку все дуже банально і дуже прикро. Просто-напросто не хочуть запускати антикорупційний суд до моменту виборів. Затягують всіми можливими і неможливими способами для того, щоб антикорупційний суд вступив в повну силу вже після президентських виборів. Мовно кажучи, ще півроку можна потягнути його прийняття, можна погодити, можна посилатися на купу речей. Мовно кажучи, президент подав, парламент не прийняв, який поганий парламент, який добрий президент. А що я можу зробити, якщо, дивіться, це ж інша гілка влади, я ж не маю впливу. Всі розуміють, що є вплив, але можна номінально це говорити. Так вже позатягують прийняття, а потім ще формування технічно десь рік, потім ще затягнуть на якомусь етапі розгляд. І таким чином ми десь в кінці 2019 року тільки отримаємо суд, який зможе працювати з 2020 року. Тобто політична еліта намагається себе убезпечити від використання суду в передвиборчій гонці для того, щоб не отримати чергову теку з негативними для себе негативну інформацію про власне минуле чи власне майбутнє, яке планується, прямо під, що називається, під занавіс. Хотілося б дещо продовжити ще тему про вплив на український політикум і владу. Є пряма мова колишнього віце-президента США Джозефа Байдена, власне, який висловився там. Є декілька цікавих моментів, давайте послухаємо, потім обговоримо. Я відчайдушно схвильований регресом у боротьбі з корупцією в Україні. Ось вам один конкретний приклад. Мені дали завдання щодо України. Тож я пам'ятаю, як відбув туди, щоб переконати нашу команду, що ми повинні надати Україні довготривалі кредитні гарантії. Я їздив в Київ загалом 12-13 разів. І врешті мав оголосити, що ми пропонуємо ще $1 мільярд кредитних гарантій. Я отримав обіцянки від Порошенка та Яценюка, що вони вживатимуть кроків щодо генерального прокурора, але вони цього не зробили. Я пішов на прес-конференцію і сказав, ми вам не даємо $1 мільярд. Вони мені кажуть, ви не маєте таких повноважень, ви не президент. Президент казав, що дасть. Я такий кажу, дзвоніть йому. Я повідомив, що ви не отримуєте $1 мільярд. Я сказав, я їду через 6 годин. Якщо ваш генпрокурор не звільнений до того часу, ви не отримуєте грошей. І той бісовий син був звільнений, і на його місце поставили того, кому на той час довіряли. Тож вони зробили деякі дуже важливі необхідні інституції, кадрові зміни. Але одна з 3 необхідних інституцій зараз відходить назад – антикорупційний суд. Але вони обіцяли, що цього не станеться. Ну, не знаю, хто як, але особисто я відчайдушно схвильована перекладом прямої мови. Тим не менш, ну, і бісів син, і, ну, такі, а я такий кажу йому, ну, власне... Ну, там неформальна промова і була. Так, якраз от мені здається, це, принаймні, ну, от пан Байден так стверджує, це просто доказом є, що вплив був завжди насправді. І він був серйозним. Ну, власне, ваша позиція, що ви думаєте з цього приводу? Ну, тобто, якщо мова йде про Пшонку, то впливати, напевно, можна. А якщо мова йде зараз про Порошенка, антикорупційний суд і подальші перспективи, то тут уже ні, це все, це зрада.
Ну от я цих подвійних стандартів взагалі не переношу. Ну, перш за все, потрібно робити певну скидку на те, що знижку, що пан Байден це говорив в неофіційному форматі, він не є офіційною персоною, і взагалі людям є притаманним перебільшувати власну роль в історії. Тому що я не хочу сказати, що тут десь щось показано не так, як було, але певні можливості приукрасити щось десь, вони залишаються, тим не менш. По-друге, дійсно, само собою має місце, в принципі, показ того, що є вплив, причому прямий вплив на прийняття рішення. І було б прикро зараз говорити, що його немає, там, заперечувати його. Ми ж розуміємо, в якій ситуації ми опинилися. Ми воюємо з Російською Федерацією, з однією найбільших сил в світові, а серед наших сусідів і європейських континентів найбільшою армією, найбільшою силою не тільки мілітарною, а й немілітарною, економічною і тощо. Відповідно, в таких умовах ми так чи інакше сподіваємось на підтримку тих чи інших країн, які переслідують цьому і власні інтереси. Сильна Україна зараз – це багато в чому інтереси і Сполучених Штатів, і європейського простору через те, що є два варіанти. Або Україна має самознищитись, умовно кажучи, як держава, і тоді проблема зникне. Тоді Росія захопить і так далі. Але це дуже прикрий прецедент. Прикрий тим, що він відкриває ящик Пандори. І на це багато представників політичної еліти Західного світу явно не готові. Або другий момент – це укріпити Україну, це допомогти Україні таки відбутися і перемогти немілітарну Російську Федерацію, її загарбницькі амбіції, обламавши її зуби на теренах України. І тому, само собою, цей вплив, він направлений на те, щоб поманіпулювати Україну, підкорити її або що ще. Він направлений на те, що, в принципі, є в інтересах українського суспільства. І як би дивно не було, але коли пан Курт Волкер набагато більш послідовний, більш конкретний в своїх оцінках, заявах і діях, ніж більшість українських політиків, то в мене складається враження, що я б хотів би, мабуть, проголосувати на виборах за пана Курта Волкера, або клонувати його і в Україні такого політика мати. І таке враження, що він не американський політик, а вже український з його заяв. Само собою, в цій ситуації такі заяви пана Байдена не є неочікуваними. Інша справа, що цікавинка, вони не бувають просто так. Він чітко говорить про те, що мені були дані обіцянки, які не були дотримані. І такі речі людина з значним політичним досвідом просто так не буде говорити. Я думаю, що багато в чому тут вшита і позиція американської еліти про те, що вони вже готові говорити про персональні відповідальності українських політиків просто за їх слова, які вони говорять, і ті обіцянки, які вони дають і не встримують. Тобто, фактично, ми вже почули те, що зазвичай залишається за лаштунками політики в закритих кабінетах і просто не виходить на світ. Якщо це вже витягають, то це говорить про те, що є не просто втомленість, а вже є обурення тої ступеню ліцемірства подекуди від української політичної еліти, який ми бачимо демонструють не тільки по відношенню до українського народу, а відповідно з закритими дверима до своїх західноєвропейських і західноцивілізаційних візаві. До слова про Волкера, власне, ви чого чекаєте від переговорів Волкера і Суркова? Є якісь сподівання? Абсолютно. Чейнштейн сказав, робити одне і те саме, але очікувати інші результати – це, в принципі, виказ невігластва. Нічого не змінилося особливо. 4 зустрічі до цього відбулися Волкера-Суркова. Реальності зрушень, навіть за оцінками самого Волкера, не відбулося. Як він оцінює цей рік роботи, що кардинальної зміни немає. Нащо тоді в п'яте зустрічатися, якщо... Розумієте, це річ, де процес підмінює результати. І Сполученим Штатам зараз важливо зустрічатися для того, щоб не втратити цю соломинку, для того, щоб залишати можливості неформального і прямого діалогу з Російською Федерацією, для того, щоб зараз, наприклад, зустрінутися на тлі прийняття закону в Україні, на тлі вступу американських санкцій останнього пакету до Російської Федерації, на тлі скандалу з спортсменами тощо і так далі. І це можливість покласти папку з тими пунктами і сказати, давайте домовлятися. Да? Для Російської Федерації ця зустріч дуже важлива як тішення власного самолюбія і підкріплення того політичного міфу, в якому живе Російська Федерація. Нас визнали, ми є полюсом, з нами Сполучені Штати сидять за одним столом, обговорюють чинити майже долю світу, якщо не світу, то принаймні частини світу. Само собою, це можливість комунікувати на внутрішнього споживача, це як однозначну перемогу. Тому Росія там присутня. Але досягати результату там, більш ніж красномовним є слова пана Курта Волкера про те, що було покладено 29 позицій, по яких готові були домовлятися, умовно кажучи, позиції, які були пошуком компромісу, з них 26 було відкинуто як неприйнятні взагалі, а 3 було, можливо, давайте так подумаємо стосовно них, можливо, імплементуємо.
Оце і є той ступінь готовності до діалогу, той ступінь готовності Росії до будь-яких поступок, який вона демонструє. На жаль, рівень агресії російської не зменшується. Форми мілітарні змінюються немілітарними, зараз будуть більш політичні, економічні форми тиску, поруч з мілітарними, з, можливо, зниженнями градусу. Але маємо розуміти, що боротьба йде за український суверенітет. В формах державності, при розвалі державності тощо для Росії можливі різні сценарії. Але головне – це розчинити український суверенітет. І ця боротьба буде тривати ще достатньо довго. Так, ми поступово перейшли на міжнародний майданчик, і оцю картину, власне, ваші думки стосовно економічного форуму у Давосі, і сьогодні там має виступати президент США, зокрема. От, я не знаю, ваші прогнози, ваша оцінка тому, тих переговорів, які вже відбулися на цьому майданчику, вони були достатньо значними, зокрема, перемовини з Крістін Лагард. Ну, от, ваші думки. Ну, якщо про Трампа, то, мабуть, це буде один з найдивніших виступів на Давосі. Чому? Тому що це такий собі анахронізм. А Трамп – це прямо образ, такий зібраний образ прогресивного ХХ століття. Індустрії, економіки, білих комірців і так далі. Всього того, що залишилося в ХХ столітті. І, відповідно, він комунікує в політиці і на міжнародній арені саме цей порядок денний. Відкидаючи можливість там Паризької кліматичної угоди, говорячи про те, що які кліматичні зміни нас тут снігом замело, да? І так далі, жартуючи навіть на ці теми. Відкидаючи гендерні інші питання. Відповідно, в Давосі, де зараз стоять питання абсолютно іншого рівня, а питання, наприклад, можливості клонування людини, генетичного впливу на людину, як це змінить міжнародну ситуацію і порядок денний глобальний, відносини між людьми, відносини між інституціями, як трансформується економіка тощо, як клімат впливає, як впливають зрушення сьогоднішні політичні, які по світу тривають. Тощо. Особливо цікавим буде, що вже цього року Давос запропонував альтернативний індекс ВВП як головний показник розвинутості країн. Це індекс інклюзивного розвитку, в якому Сполучені Штати, на відміну від ВВП Сполучені Штати займають лідуючі позиції, а в цьому індексу вони ледь-ледь потрапили до 30 розвинутих країн. На першому місці там скандинавські країни, навіть балтійські країни присутні. І в цьому випадку, коли Трамп буде говорити про велич Америки і велич американської економіки, вже зараз в нього буде цифра не тільки ВВП, якою він буде апелювати, а й цифра, якою будуть апелювати Макрон і інші політики нового покоління, Трюдо, які будуть говорити, вибачте, у вас не все так добре, бо ви 27 чи 28 в позиціях ось вам, об'єктивного. І це змінний світ. Трамп не змінився, тому це буде такий собі камбек і трішки нагадування з 20-го сторіччя того, куди ми не маємо права повернутися. Тепер про ПАРЄ, про вже проголосовані резолюції, зокрема там про підтримку переселених осіб. Вже була прийнята резолюція також про підтримку військовослужбовців, які воювали на сході країни. От ваша оцінка, як ви взагалі оцінюєте діяльність нашої делегації там у ПАРЄ? Це один з тих випадків, коли абсолютно не соромно за роботу нашої делегації. Різні політичні сили, абсолютно різними представлені, різного рівня політиками, починаючи від топ-впізнаваних, завершуючи маловпізнаваними політиками. Але тим не менш знаходять спільну мову, тим не менш виступають з єдиною позицією. І дійсно ПАРЄ – це той орган, де Україна може пишатися своїми представниками і може пишатися тими здобутками, які ми там маємо. Це дуже складний і важкий фронт, який ми триваємо дуже-дуже гідно. І тут честь і хвала тільки тим українські і позиції українські, і ті, хто представляють українську позицію. Якби вся українська дипломатія і вся українська політика працювала в такому ритмі і в таких темпах з такими позиціями, то, я думаю, вже б сьогодні Україна була б трішки в іншому стані, а може і не трішки, а навіть не впізнавано іншою. Ще хочу знову ж таки про ПАРЄ, тому що дуже багато обговорень з цієї теми. Це повернення російської делегації Російської Федерації до сесійної зали. Знову ж таки, думки розділилися. Деякі говорять, що навіть їх присутність там необхідна, оскільки це як країна-агресор, як твій опонент, ти маєш його бачити, він має бути присутній і відповідні рішення чути і мати можливість якось вести
діалог, можливо, або щось на кшталт цього. І там от Ляшко навпаки впевнений, що краще б ще з Гітлером запропонували дружити. Ну, тобто, що відбувається, власне, на вашу думку, і чим це загрожує, або навпаки добре, якщо у випадку повернення? Якої ви позиції? Ну, перш за все, якщо повернеться, це не є критично. Це є, звісно, негативним моментом, який може відбутися. І ми маємо бути готові до того, оскільки контекст все ж таки плин незмінний, і він завжди не може бути сприятливим. Да? Вітер все ж таки змінний. І тому в певний момент таке можливо. Інша справа, що це, само собою, негативно, але не критично. Якщо говорити про чи потрібно повертати туди, ну, вибачте, коли є різні позиції, то так, можна їх слухати на різних майданчиках. А коли позиція з одного кабінету транслюється, коли просто є 1001 рот, який її ретранслює, то в цьому випадку цю какафонію слухати, ну, мені здається, нікому не приємно. Ані тим, хто знаходиться в ПАРЕ, ані Україні, ані іншим партнерам, коли тобі в очі брешуть і роблять вигляд, що це є правда, і саме ти є брехливим. Само собою, це є неприйнятним. Тому я думаю, що можна залишити там топ-10 спікерів російському, кажучи. Є Лавров, який те саме говорить, є Сурков, який говорить те саме, є Пісков, який заявляє. Ну, навіщо слухати ще з декількох персон, ще на одному майданчику одне й те саме, навіть подекуди одними й те самими словами. Я думаю, що і без того російську позицію чутно, відомо, і, само собою, не йдеш мова про те, що взагалі ізолювати Російську Федерацію, взагалі не знати її позиції. Вона і так відома всім. Якраз небагато часу в нас лишається, і хочу встигнути вам задати запитання. Особливо ваша думка мене цікавить з цього приводу. Це, безумовно, там наша законодавча діяльність стосовно Сходу України, зокрема, цей голосний законопроект про деокупацію, реінтеграцію, який насправді не містить ні одного, ні другого слова в своїй назві. І в тілі, так. Так, і разом з тим. Ну, тобто, дуже багато говорили, дуже багато сперечались, дуже багато обурювалися. І кінець кінцем сказали, ну, знаєте, хлопці, це політичний такий крок. Тобто це реально політика. Він не може дати якихось результатів конкретних. Це дуже добре, що ми його прийняли, але це політика. І всі розійшлися. І зараз тихо. Ну, зараз навіть ніхто не говорить про це. Ну, от, власне, ваша оцінка, ваше бачення, я не знаю, ну що, це був просто такий гамір і обійшлося без нічого. Тут не гамір, це серйозний законопроект, дійсно, який доволі серйозні зрушення робить. Інша справа, що, само собою, законопроекти і закони не деокуповують території, не реінтегрують їх, вони створюють підвалини. І тому, перш за все, навіть в тому вигляді, якому він є, він може бути спотворений на 180% на етапі імплементації, на етапі підзаконних актів, на тому, що просто будуть ігнорувати, як в нас ігнорують дуже багато інших законів, навіть якщо б він був би ідеальним. В дійсності він далеко не ідеальний. Він є сумішю від починаючи абсолютно неприйнятних речей, завершуючи абсолютно необхідними речами. В нього такий мікс був засунутий, який було складно собі уявити, що взагалі можна в один законопроект вставити, починаючи там порушення Конституції певним моментом, чи суперечливість її по розширенню прав президента, завершуючи визнанням Росії агресором. Сам по собі він стратегічно позитивний, тактично, дуже багато ризиків і для прав людини і так далі. Чому він став можливий? Набагато краще було б вводити в дію закон про оборону і дійсності залучати весь той спектр дій, який має залучатися у разі зовнішньої агресії. От якраз закон про оборону, він анонсований, власне, на наступну сесію парламенту, і президент навіть говорив про це, і спікер Парубій. Ви від цього закону чогось чекаєте, чи це буде, знову ж таки, от на кшталт вже прийнятого? Цей закон тепер приймається багато в чому для того, щоб синхронізувати законодавчу базу. Бо цим законопроектом про забезпечення суверенітету фактично було розбалансовано і залізли в дуже багато царин, де тепер в нас є двопрочтення і є суперечності в законах. Їх потрібно зменшувати, їх потрібно прибирати. Відповідно, будуть приймати закон про оборону, в якому будуть оце прибирати, підчищати, синхронізовувати базу правову. Інша справа, що само по собі без бачення, без засад державної політики по деокупації, по реінтеграцію, все це може лягти в шухляду і не мати жодного результату, окрім галасу. Це потрібно комунікувати, з цим потрібно працювати і потрібно робити системні кроки. Сам по собі закон, він хороший чи поганий, він ніякого результату не дає. Він не накормить, він не деокупує, він взагалі не є суб'єктом, який може жити своїм життям. Дуже важливий момент, пане Олеже, от хвилина в нас лишається, але хочу встигнути. Нам реінтеграція насправді конче потрібна, і це розуміють усі. Тобто ті регіони, які в нас є проблемними, якраз от тільки шляхом цієї реінтеграції, виваженої політики можна якось впливати і хоча б так розраховувати на перемогу, на реальну перемогу. Але як ви вважаєте, в наших реаліях нашого сьогодення, як це можна зробити? Не знаю, цим законом про оборону, інакшим законом, це взагалі можливо?
Виробити бачення, знайти консенсус їм, перш за все, в політичних елітах і в суспільстві, після чого зробити стратегію державних засад, внутрішньої державної політики по перемозі в російсько-українській війні, як завгодно можна називати, і вироблення політики інтеграції країни, політики реінтеграції, політики деокупації. Деокупація там, де є ворог, його вигнати, і що ми робимо з цим, реінтеграції кризових територій, це і по Сходу, це і Житомирський, Ровенський, Бурштиновий басейни, прикордонні території. І інтеграція – це в цілому мислити цілою країною при будь-яких діях, для того, щоб не зашкодити. Тоді ми можемо говорити про розвиток країни. За інших обставин, що ми не будемо приймати, які заяви не будемо робити, результат все одно буде в кращому випадку нульовий, а в найгіршому від'ємний. Я вам дуже дякую за ваші коментарі. Цього ранку, в п'ятницю, Олег Саакян, політичний експерт, говорив з нами про політику. Ми не порушуємо традиції, тому зараз передаємо слово Софії Абляєвій, яка в інформаційному випуску «Земан» розповість про останні новини, після чого ми повернемось і продовжимо говорити про найголовніше. Тож дочекайтеся.